старший співробітник Інституту математики Академії наук України, кандидат фізико-математичних наук. І говорити ми будемо, який сюрприз, власне, про математику. Це вже у нас вже третя лекція з математики. І сьогодні ми будемо не про щось конкретне. От минулого разу ми говорили про теорію ігор, а ми будемо говорити про те, наскільки важлива математика для критичного мислення і для сприйняття нашого світу. Тому що, власне, математика – це певна мова, математика – це певний стиль мислення, і математика – це інструмент, і без математики неможливо казати про критичне мислення, тому що ми будемо казати ні про що. От, власне, про це в нас сьогодні піде розмова. І як завжди, я вам зроблю коротенький анонс. Наступного разу ми починаємо березень, розпочнемо ми лекцію Олексія Голубова. Це дуже крутий вчений, який займається астрономією, і ми поговоримо про народження планет. От. Друга лекція в нас буде, це лекція від Ірини Голубєвої, ну так, співпало, трошки схоже. Ірина Голубєва – археолог, вона вже нас буде виступати втретє. Ви знаєте, що вона веде розкопки в Харкові і його околицях на Харківщині. І вона буде розповідати про розкопки, які найбільш, ну, це справа її життя, це Цереборисівська фортеця, яку вона розкопувала, розкопує і, власне, поклала туди дуже багато зусиль. От, а займається вона періодом Козаччини. Потім в нас теж буде лекція актуальна, це людина, з якою я домовлялася цілий рік, Женя Губкіна, надто зайнята людина, вона займається історією архітектури. І якраз тут так все співпало, що в нас є актуальна справа в Харкові, це оздоровлена площа. І оскільки вона фахівець періоду конструктивізму і соцреалізму, ми будемо говорити про ансамбль нашого Майдану Свободи, про конструктивізм і соцреалізм. От, і, власне, потім в нас буде лекція «Сюрприз», я не буду її анонсувати, вона у нас буде анонсована як «Загадки історії». Приходьте, дізнаєтесь. І остання лекція – це Анастасія Скорик, яка хоче повернутися нарешті до якоїсь наукової роботи і до лекції, і вона прочитає лекцію, яку вона давно задумувала, це про інформаційні носії в науці і як змінювалася, як вони змінювалися, як від цього залежали наукові дослідження. Ну, я перепрошую, що я забрала вас стільки часу, я тут розповіла, да, що в нас буде. Зараз я передаю слово пані Ірині, і ми починаємо говорити про критичне мислення в математиці. Я хочу сказати, що я не є сертифікованим фахівцем з критичного мислення. Це у нас в Україні, ну, професійно займаються педагоги і філософи. Але якось так вони займаються цим, що поки що ніяких особливих результатів розвитку критичного мислення в громадськості не дуже видно. Ну і у нас такий, якби, у нашого неформального колективу, який намагається рятувати науку України, це такий самопроголошена місія, ми намагаємося пояснювати навіщо ця наука потрібна, навіщо потрібно розвивати шкільну освіту в якомусь правильному напрямку і навіщо потрібна математика, зокрема. Ну, я думаю, чули дуже багато людей, говорять, що математика не потрібна їм взагалі, вони не користуються нею в житті, і це тільки мучить дітей, і ці математичні студії, які є в школі і далі в вищих навчальних закладах, ну, це не
цитат з Біблії, я не знаю, чи це дійсно цитати, там, не судіть і не судити, що не треба висловлювати свої думки, там, всі хороші, всі карні, взагалі не треба висловлювати свої думки, не треба аналізувати, що дуже багато людей думає, що треба покладатися на інтуїцію, але, ну, от, просто відсутність критичного мислення дійсно призводить до поганого прийняття рішень і на особистому рівні, і на державному рівні, і на бізнес-рівні. І мені здається, що все-таки одна з головних проблем нашого суспільства і завдань, що потрібно все-таки розвивати критичне мислення. І то людина має вчитись, і більшість людей все-таки себе усвідомлює, вчиться це все життя, оцінювати себе, оцінювати інших і оцінювати ті ситуації, усвідомлювати грамадянщину. Тому я хочу трошки показати, яка роль грамадики у всій цій історії. Ну, є таке поняття, яке у нас не дуже перекладається, це так звана чисельна грамотність, або англійською мовою numerical literacy, або це просто грамотність, це вміння читати, але зараз вже всі побачили, що просто складати літери в слова недостатньо. Є таке дуже поширене явище навіть через серед сучасної молоді, це функціональна неграмотність, тобто люди нібито складають літери в слова, але зрозуміли, що там таке. Ну і так само з чисельною грамотністю теж виникають такі дуже серйозні проблеми. То я думаю, що спитати там більшість вчителів чи там керівників освіти, вони скажуть, що чисельна грамотність – це просто вміння оперувати числами, виконувати якісь арифметичні операції, можливо, там якісь прості алгебраїчні операції і все. Ну, насправді, це трошки більше, ніж це. Це і здатність оперувати цифрами і числами, і здатність розуміти зв'язок між здатність розуміти, що ці числа означають. Є, я думаю, вам всім траплялося дуже багато людей, які, в принципі, можуть там навіть усно або на калькуляторі виконувати ці арифметичні дії, і нібито вони такі чисельно грамотні. Але насправді вони такими не є, тому що вони не можуть адекватно сприймати цю чисельну інформацію. Ну, однією з ознак масової чисельної неграмотності людей з вищою освітою є оце наступлення рейтингу. Ну, що таке рейтинг з математичної точки зору взагалі? Це лінеаризація нелінійного, багатовимірного нелінійного процесу. Або лінеаризація багатовимірного часто нелінійного набору даних. Ця лінеаризація відбувається досить дивно маніпулятивно. І зараз от дуже великі скандали виникають з студентськими стипендіями, тобто визначають якимось абсолютно довільним чином рейтинг цих студентів. І студенти не задоволені, тобто результати виходять якісь абсурдні, але вони не розуміють, чому власне проблема. Тобто тут така, ну, дійсно масова чисельна неграмотність на дуже простому рівні. Так само графічне представлення числової інформації. Є один з таких дуже популярних аргументів там, в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, що математика не потрібна, там вчать алгоритми. Я ніколи ці алгоритми не використовувала. Ну, ці люди, можна сказати, що людині не потрібно те, що вона не використовує. Добре, ну, хай такий чорний гумор, але, наприклад, є люди, які не мають зору і живуть без зору. Що ми будемо говорити, що зір не потрібно? Тобто ті самі логарифми використовуються, наприклад, в логарифмічних шкалах. Люди дивляться на графіки, які побудовані за логарифмічною шкалою, і проект не сприймають. І приймають на основі цих графіків абсолютно якісь некоректні рішення. Ну, так само абсолютизація чисельних показників
які відображають якусь якісну інформацію, але для науковців це така абсолютизація підтверджених показників. І так само, ви знаєте, що в рекламі досить часто презентується якась така навала часової інформації, яка насправді абсолютно безмістовна. Але чомусь числова інформація, в більшості людей, о, є числа, значить це викликає якусь думку. Ну, щодо такого безглуздого сприйняття числової інформації, є такий дуже гарний радянський анекдот про Петьку Василя Івановича. Це Петька прибори, 5, що 5, що прибори? Ну, це приблизно рівень такої чисельної грамотності не дуже багатьох людей. То, звичайно, я почала з цієї чисельної грамотності, тому що на це практично ніхто не звертає увагу. Там, де йде мова про критичне мислення, це, як правило, якісь там високі матерії, аналіз, синтез, логіка і так далі. До речі, цікаво, що українські педагогічні науковці написали дуже багато праць за розвиток критичного мислення, просто там десятки праць, якось там з результатами виходить не дуже. І дуже часто не думають про математику як джерело розвитку критичного мислення. Як правило, саме розвиток критичного мислення є одним з аргументів необхідності такого масового, промислового викладання філософії. Більшість викладачів абсолютно не здатні розвивати це критичне мислення, ну, виходить так, от, ну, те, що виходить. Значить, що у нас от далі з математикою? Ну, це такий приклад ідеального маніпулятивного ритму. Тобто у нас є набір даних, там, балів, наприклад, для трьох студентів. Тобто ясно, що тут вагові коефіцієнти, причому там Міністерство освіти дало право ректорам встановлювати вагові коефіцієнти для різних предметів довільно, тобто тут можна зробити рейтинг, як завжди, дуже легко, як завжди. Очевидно, що якщо там у першому було всі десятки, було там всі дев'ятки, у третьому всі вісімки, ну це не було так просто. Ну, в такому випадку люди, якщо хочуть поманіпулювати рейтингами, навіть в такому очевидному випадку вони вводять ще один показник, і тоді ще такий цікавий факт, що
Наприклад, в США дуже мало, навіть на математичних факультетах, вивчаються такі предмети, як numerical analysis. Тобто це вже такий просунутий курс. Правило вивчається calculus. Тобто різниця між цими двома курсами полягає в тому, що numerical analysis, ну, це те, що вчили ми, тобто з доведеннями, там, проблемами і так далі. А calculus — це просто набір рецептів. Тобто набір рецептів розв'язання задач. Очевидно, що це не дає, це корисно, але це не дає саме такого розвитку мислення і математичних навичок. Ну, у них там є якісь інші методи розвитку критичного мислення. Тобто, очевидно, що для, в наших умовах математика залишилась практично єдиним бастіоном, який для більшості і учнів, і студентів дає можливість щось розв'язувати. Ну, навіть з якихось дискусій і з прийняття людьми інформації, ви, я думаю, бачили, що це, ну, масова проблема нерозрізнення необхідних та достатніх умов. Ну, один з таких моментів, ну, я певним чином включаю контролю публіку, коли я говорю, що вчений не може бути вченим без знання англійської мови, тому що більшість наукової інформації, більшості галузей надається англійською мовою, а навіть ті люди, які отримують більшість інформації іншими мовами, все одно мають мати таку, отримувати сучасну загальну наукову інформацію. Тобто, ну, прочитати, наприклад, я не знаю, там, якісь доповнення оцінювання науковців. Тобто, якщо самі науковці не будуть себе оцінювати і один одного, то їх будуть різними некоректними способами, гарантовано некоректними, оцінювати чиновники. Тобто, ну, тут немає ніякого способу, крім починати кожному розбиратися в способах оцінювання. Сам практикувати це критичне мислення. Тому що, ну, альтернатива, ви знаєте, що наші чиновники прекрасно розвивають імітацію науки, тобто їм не потрібна наука, їм потрібні якісь такі імітаційні процеси. Ну, ви знаєте, що наше міністерство приймає для дисертацій фальшиві публікації, абсолютно. Тобто вони нормально, це не тільки у елітних таких осіб це приймають. Це аспірантів, які не приймають просто відверто фальшивки. Тобто подається муляж наукової публікації, не те, що лицензована, це не публікація, це просто десь зароблено там в типографії, виготовлено муляж наукового. Це нормально приймається за публікацію. Тобто фактично вимагається така імітація, що вчені будуть проти за критичне мислення і в цій галузі. Ну, на жаль, чиновники будуть такі неграмотні чиновники, будуть рахувати це. І у нас є також, ну, дуже велика проблема зараз з псевдонаукою. Це і просто імітаційна наука, і про що, і відверта псевдонаука. Причому, ну, якось, я не знаю, наскільки для вас це буде проблема, але в інституті математики у нас є така, такий суспільний обов'язок. Ми допомагаємо адміністрації президента, кабінету міністрів, президії Академії наук відповідати на листи самодіяльних наук. Причому, ну, фантазії от такої псевдонауки в математиці, ну, це треба мати дуже серйозну інформацію, щоб таке придумати. Але це люди, які не можуть абсолютно критично дивитися на свою роботу. Вони не можуть цього побудувати абсолютно. От, може, здається, це важко вірити, але я особисто бачила людей, які намагаються, ну, заявляють, що вони довели побудову трисекції кута цифровою інтелігенією, і, ну, щось довести дуже складно. Це реально. Ну, теорема Фермата взагалі. Просто таких, ну, десь 10 доведень. Ми вже зробили стандартний текст, в принципі, що стоїмо формально, це вже все просто. Хоча ті люди, які пишуть цей стандартний текст, потім пишуть за «Голос України», там, за «Голос Єр», і там журналістки
знаєте, що у нас є дуже велика проблема на інститутному побутового псевдоноду, тобто фальшиві ліки і так далі. Причому, ну, якщо подивитись рекламу, реально подивитись рекламу, я її іноді дивлюсь, от саме для такого практичного тренування медичного мислення. Практично вся ця реклама спрямована на людей без мислення. Тобто докази, ну, такого плану, там, моєму куму допомогли ці ліки. З'їж, і тобі теж допоможе. Логіка просто. Ну, я думаю, що фактично, якби була можливість дійсно аналізувати рекламу з точки зору критичного мислення і просто заборонити рекламу, орієнтовану на недумаючих людей, то на цьому вся реклама закінчилася. Вся реклама. Ну, один з прикладів чудового численного реклами, це метро, це була реклама. Значить, дешеві кредити всього 0,5% на день. Ну, очевидно, що це там накручується. Розповідь на рік, це дешеві кредити. Ну, люди про це абсолютно. Питання, у вас є така магія, що тільки гучнішого говорити? Добре, спробую. Значить, тут також можна, в цьому переліку, можна знайти і поле діяльності такої, ну, більш складної. Моя галузь дослідження, галузь в математиці, це дослідження, ну, симетрійних властивостей розв'язків диференціальних домен. І фактично те, чим ми займаємося, в тому числі класифікуємо різні математичні об'єкти. І це, ну, реально дуже складна задача, якщо у нас є якісь симетрії, які не є комутативними. Тобто кожна симетрія дає можливість встановити якесь співвідношення еквівалентності, тобто еквівалентами вважаються два автоматичних об'єкта, які можна провести один в одний певними перетвореннями. Оці перетворення комутативні, далі викликають дуже складні задачі класифікації. І навіть з математиками вводиться дуже серйозно сперечатися. Далеко не всі люди сприймають цього непомогативності. От реальні математики, які реально працюють, їм важко буває довести цих непомогативність, цих співвідношень еквівалентності. Тобто тут проблеми, ну, виникають навіть на такому рівні. Значить, ну, це, я думаю, це досить відома проста задача. Це, звичайно, для тих, хто знає теорію ймовірності. Це приклад, ну, далі якісь розрахунки, насправді це приклад просто того, що очевидно побутове мислення не завжди дає правильний результат. Бо дуже часто побутове, звичайно, побутове мислення дає абсолютно неправильний результат, і без математики, ну, не дуже можливо чогось досягти. Причому тут, ну, математика така не дуже шкільна, яка має застосовуватись для абсолютно простої, звичайної ситуації. Значить, у нас є алфа-тестер, який дає 5% фальшиво позитивних результатів. Тобто у 5% людей, які показували позитивний результат, насправді вони творяться. Серед водіїв автомобілів, ну, один з тисячі має цю алкогольну інтоксикацію. Припустимо, там по якійсь значній статистиці. Затримана водія, є позитивний результат, яка ймовірність, що цей водій інтоксикований. Ну, побутові гіпотези десь, якщо ми реально це порахуємо, у нас виходить 2% ймовірності. Тобто у нас є водій затриманий. Алкотестер показав позитивний результат, але насправді ймовірність, ну, там показана в розрахунок, всього 2%. Тобто, я думаю, що це, якщо це сказати поліцейському, що лише 2% ймовірності, що ця людина дійсно є 5,
він не повірить, це просто розриває звичайну людину, але це автоматично дуже просто відводиться там на рахунок. Ми розраховуємо ймовірність того, що він реально показав, ймовірність того, що ймовірність, що тестер покаже позитивний результат. Ми ділимо цю ймовірність на ймовірність того, що він є п'яний, ну, виходить ці всього 2%. І так само це приблизно такі ж закономірності є і взагалі для будь-яких тих позитивних результатів. Тобто завжди є ймовірність. Це є і з медичними аналізами така ж ситуація. З якимись призначеннями, там, ну, з визначеннями, там, я не знаю, терористів за якимись паттернами. Ви знаєте, що є системи, які там за публікаціями в соцмережах, за якимись профілями визначають з певною ймовірністю, що ця людина є терористом. Ну, і там така сама, якщо система визначила за якимись непрямими показниками якісь негативні характеристики людини, то насправді ну, дуже незначна ймовірність, що це є правда. Тобто тут дуже хотілося б все-таки, щоб якось суспільство усвідомлювало такі речі. Тобто це абсолютно практична річ, яка стосується кожної людини, тобто яку можуть або затримати, або її можуть там дати результати якихось аналізів, які показують стручну хворобу. Що насправді результати, насправді те, що ці результати є правильними, ну, вона не дуже велика. Це такий приклад, який показує ну, просто абсолютну неможливість реально критичного мислення без знання ну, певного набору математики, можна, в принципі, сформулювати набір математичних знань, який необхідний для дійсно формулювання критичного мислення, навіть не на науковому, а на такому побутовому рівні, необхідному для кожної людини. Тобто це, перш за все, саме ця чисельна грамотність. Це необхідна можливість оперувати цифрами практично, оперувати числами практично. Тобто це і хоча б знайомство з різними системами числення, тобто яким чином побудовані, яким чином якісь величини, вимірювані величини отримують чисельне значення. Ну, якщо це просто зрозуміти, ну, очевидно, що безглуздивості стають різного роду нумерології. Знаєте, є такий вид спорту псевдонаукового, це там видавати якісь, я не знаю, номери, літери, імені, там багато різних варіацій. Є один діяч, він шукає в фізичних константах якісь шматки, там, наприклад, числа пі, і робить з цього якісь висновки. Тобто людина не розуміє, що фізичні численні вирази фізичних констант є досить повільними, тому що там якимось чином вибрали одиницю, фізичну одиницю метр, чи фізичну одиницю рентген, чи фізичну одиницю там секунд. Тобто це все досить повільні величини. І ясно, що там були принципи вибору, але і плюс вибір десяткової системи так само є досить довільним. Тобто не факт, що там за якихось інших історичних умов не була вибрана якась інша система, наприклад, п'ятирічна чи дванадцятирічна. Тобто навіть на такому рівні відсутність цієї чисельної грамотності ну, призводить до віри до інформації. Друге, це основи теорії ймовірності. Тут так, це здається складно. Але, ну, принаймні, максимальна кількість людей все-таки має це знати, такі найпростіші основи. Це, якщо цим все-таки займається,
займатися. Я проводила експерименти з дітьми на 50 років. Це все прекрасно, абсолютно. Тобто весь цей матеріал прекрасно освоїть, прекрасно якось вчаться робити висновки. Далі це візуальне представлення числової інформації. Тобто розмаїння графіки. Зараз є дуже багато технічних засобів, як це робити, але тут треба прямо безпосередньо вчитися, як це робити. І також розглянути основні способи маніпуляції візуальних представлення числової інформації. Зрізання шкали, ви знаєте, застосування алгоритмічної шкали, просто зрізання графіку, там взяття якогось діапазону. Ще один момент, який дуже потрібен, теж є дуже багато людей, які говорять, що не потрібно в школі вчити квадратні рівняння, тому що вони не застосовуються. От їх потрібно вчити саме для критичного мислення. Тому що головне, що є в цих квадратних рівняннях корисно для будь-якої абсолютно людини, для домогосподарки, для закону, те, що задача може мати два розв'язки, нам потрібно вибрати той розв'язок, який нам підходить. Все. Навіть оця навичка критичного мислення вже виправдовує необхідність вивчення нового хоча б простих квадратних рівнянь. І ще один момент, звичайно, хоча б навички ігор. Тобто мені здається, що сучасна людина все-таки повинна знати, що таке вразне вивою сумніву, що таке вразне вивою сумніву. Тобто просто для того, щоб якимось чином домовлятися з іншими людьми і аналізувати ситуацію, домовленості, можливості домовленості. Ще один важливий момент – це наближена обчислення. Тобто теж є така загальна помилка математикості, це те, що математика – це точна наука. Математика не є точна наука, вона вивчається щодо точне, поточне, неточне. І саме просто якісь досвідні демонстрації наближених обчислів, це накопичення похибу, методи контролю похибу, якісь дуже-дуже прості задачі для рішень в умовах невизначеності. Є така дуже складна поле управління, це прийняття рішення в умовах невизначеності, але і навіть для цих задач можна, тобто для цих як це все відбувається. Так само теорія, наприклад, теорія прийняття, взагалі теорія прийняття рішень, факторний аналіз, це такі складні слова, але це так само можна показати на простих таблицях, на таких числах там, до 20, показати загальну ідею. І мені здається, все-таки, що цю такі ідеї потрібно показувати. Головна суть, я вперед спочатку говорила, що головна необхідність критичного мислення – це підвищити якість прийняття рішень. То, очевидно, люди приймають рішення з дуже різних міркувань, часто з інтуїтивних міркувань. Там вибирається щось, там просто колір сподобався. Наприклад, там якась люди вибирають там машину, вона може бути якась не дуже зручна. Але колір просто так сподобався, я це чула ідеально. Тобто ясно, що до ідеального якість рішень не підвищиться. Але мені здається, що все-таки таке усвідомлення і спрямоване вивчення математики з метою саме з розвитку критичного мислення могло дуже сильно підвищити якість рішень, які люди приймають. У нас такі були фінансові майдани, знаєте, це майдани людей без критичного мислення, які неправильно. Я не проти азартних ігор. Можуть бути азартні ігри, можна вкладати гроші в певні банки. В тому випадку, коли людина реально оцінює ризик, вона розуміє, що це, що вона ризикує, вона отримує більші відсотки від цієї операції, ніж вона отримає в якомусь надійному банку.
Але вона готова ризикувати, ну і якщо банк, людина програла, там банк якимось чином був ліквідований, не отримала свою суму, вона приймає це необхідне. Тобто необхідно все-таки, ну, теорія ймовірності і статистика необхідні для того, щоб люди розуміли поняття про ризик, могли адекватно оцінювати ризики і адекватно оцінювати також власну толерантність до ризику. Ну, навряд чи є хороша ідея, яку там програти рулетку чи в автоматах останні гроші. Але якщо людина грає там на дуже не останні гроші з метою поважатись, нічого не це не є якась проблема. Тобто тут знову-таки, мені здається, що треба вчитись оцінювати в тому числі власну толерантність до ризику. Це так само важливо з точки зору страхування. Тобто у нас неможливий страховий ринок без того, щоб без цього суспільного усвідомлення ризики і усвідомлення власної толерантності до ризику. Чи можу я собі дозволити, наприклад, франшизу 5 тисяч доларів на випадок операції? Чи я не можу собі дозволити франшизу? Людина має приймати рішення. Вона буде обладати дешевший договір страхування з великою франшизою, чи вона буде обладати дорожчий договір страхування з меншою франшизою чи без франшизи. Дуже часто все-таки ще один важливий аспект критичного мислення, в тому числі при вивченні математики, це розуміти границі своєї експертизи. То також у нас велика проблема з критичним мисленням, те, що люди не розуміють абсолютно границі своєї експертизи. Ну от як професійний математик, я все-таки бачу, що я не є генієм, я не можу зробити все. Я розв'язую дуже складні задачі, але деякі задачі я намагаюся розв'язати і програму розв'язати. І все-таки це дійсно корисно навіть для критичного ставлення до себе і розуміння границь своїх знань. І тут є така значна суперечність, дуже багато педагогічних теорій говорять, що дітям не можна говорити про границі їхніх знань, треба говорити, що вони найрозумніші, найкращі, там те все, що вони не знають, їм потрібне, добре, що їх це все є. Ну, така політика вливається в те, що люди дійсно не звертаються до експертів в тих ситуаціях, або просто до Вікіпедії, до Google, до чого завгодно. Але не приймати рішення, а приймають рішення на основі своїх якихось хибних уявлень. Тобто експертами, в наш час експертами можуть не бути люди, які беруть дуже великі гроші, оголошуються про експертами, можна просто почитати книжку або в інтернеті подивитися, що пишуть. Ну і це, ну от у нас ми бачимо на державному рівні, просто така дуже багато наших державних діячів дуже сильно переоцінюють свою експертизу. Тобто вони там оголошують про великі наукові спілки людей, які не є науковцями, але там нема наукові спілки. Просто наш віце-прем'єр дуже сильно не спішить. І фактично просто є небезпека, щоб демонстрував поганим людям те, що у нас в уряді немає належного експертного підтримки. Тобто така демонстрація є просто певним чином небезпечною навіть для просто безпеки країни. Тому очевидно, що ми навряд чи щось зробимо з нашими урядовцями, поганим етичного населення. Але все-таки з дітьми, мабуть, щось можна зробити, все-таки, ну, не тільки з дітьми, з молоддю. Намагаємось пропагувати необхідність вивчення певних розділів математики. І
членів заяву функціональної агенції забезпечення якості освіти, а потім подивилися, кого ж всі не задоволені. Ну, це відбулося в тому числі і тому, що ці люди просто не відкрили знову такі Вікіпедію, не почитали про виборчі системи, і та система, будь-яка багаторівнева система виборів, яка використовується, вона є некоректною, автоматично. Є так званий парадокс Кондорсе, і тобто навіть з такими, ну, нібито це з побутової точки зору, така система виборів є виборці, які вибрали представників. І ці представники потім вибрали з списку кандидатів, вибрали там 9 чи 13, чи скільки їх там потрібно. І результуючи список, увійшла там так якісь людей, ну, тобто там 9 людей, які потрібно було вибрати. Ну от щодо виборів наукової ідентифікаційного комітету для наукової ради, ну все-таки цей закон допомагали писати люди, які знають про ці виборчі системи, і тому там ми всіх довго переконували, але все-таки переконали використати для вибору ідентифікаційного комітету коректний математичний алгоритм, так званий алгоритм Шульца. З ним є певна проблема, він є закритий. Він є коректний, він там відповідає принципу все, але він є закритий. Перевірити руками його результат не можу. Це є. Ну, це зроблена програма в Єльському університеті, яка академічна установа дозволяє використовувати забезпечення справ. І ідентифікаційний комітет був обраний за допомогою цього процедури Шульца. Ну, ясно, що тепер результат не задовольняє комітет міністрів, тому що обраний ідентифікаційний комітет не обирає людей, очевидно, які хочуть просунути туди різні впливові результати у нас на полі ради. То ці виборчі системи ще принаймні, мені здається, що таке суспільство треба повідомляти, що не все так просто. От був дуже, була дуже хороша нагода пояснити, що з виборчими системами не все так просто, це вибори президента США. Ну, досить відоме явище, що за Хіларі Клінтон проголосували набагато більше виборців, але законодавство США таке, що обрали не ту людину, за яку проголосували більше виборців, саме тому, що це дворівнева система, але ідеологія цієї дворівневої системи така, що вони свідомо прийняли це все, тобто там ці свідки, засновники це все знали, але вони свідомо це прийняли, щоб менші штати мали, ну, більший вплив, ніж їхня кількість населення. Тобто це свідомо абсолютно було зроблено для того, щоб забезпечити рівні права різних штатів. Тобто це не є не є маніпуляцією. Це свідомий елемент конструкції виборчої системи США. Але, ну, нам здається, що все-таки далеко на всіх випадках це відбувається. Зараз є також дуже багато якихось спільних мереж, де приймаються рішення, де спільно, де тим чи іншим чином спільно приймаються рішення. Тобто якихось є мережі там розробники якогось програмного забезпечення, дуже багато людей розробляє якісь системи, і там теж використовують спеціальні алгоритми. Причому там якби голоси при виборі та певного напрямку розвитку цієї програмної системи більшу вагу мають голоси людей, які там обрали якусь певним чином більшу кількість балів. Тобто це не просто так, і там теж використовуються різноманітні спеціальні алгоритми. Ну і це теж приклад, де коректність, некоректність можна показати досить просто на таких нескладних числах, це досить очевидно. Мені здається, що все-таки ці виборчі системи
більш широко системою колективного прийняття рішень, є також дуже важливим елементом розвитку критичного мислення. Далі, як вчити математику, щоб вона не виховувала критичне мислення жодним чином. Це вимагати дотримання рецептів і бажано включати абсолютно ідеологічні рецепти. Наприклад, в українській програмі для третього класу, здається, є тема, де вчать, що треба тільки множити 3 на 5 певних задач, а якщо дитина помножить 5 на 3, то це двійка, це неправильно, то це двійка. Причому, там, ну, наприклад, якщо там у фермера 5 літрів молока по 10 гривень, то треба тільки множити 5 на 10, а 10 на 5 жодним чином, це неправильно. А потім через якийсь час дітям пояснюємо, що 5 на 10 дорівнює 10 на 5, ну, це призводить до просто резонансу. І також такий дуже, тобто, якщо вчити математику як набір рецептів, це нічого не дасть. Ніякого розвитку. Ні мислення, ні критичного мислення не буде. Це дасть якийсь результат. Це все одно навіть вивчення рецептів, навіть такі якісь тупі вправи, вони все одно там формують нейронні зв'язки. Я нещодавно читала в журналі Scientific American, що британські вчені досліджували таксистів, які здають дуже серйозні екзамени на короткі маршрути. Це лондонські таксистів, це дуже важлива професія. Вони здають, мусять вивчити всі вулиці. Мусять вивчити на коротші маршрути, що не штучка. І вони досліджували мозок цих таксистів, робили МРТ, комп'ютерну томографію, так далі. І що там певні ділянки мозку у цих людей, тобто цих людей без особливої освіти, вони розвивали досить високий рівень. Тобто це спричиняло навіть фізіологічні зміни мозку. Тобто, очевидно, навіть таке рецептне вивчення математики, тобто просто заучування методів розв'язання та таких задач, сприяє розв'язку мозку, розвитку мозку. Це все одно є розвиток. Це не є таким найкоротшим, найпростішим способом дійсно до розвитку критичного мислення, до розвитку здатності самостійно приймати рішення. Хоча навіть такі прості, ну, як прості, складні розрахунки, прості в плані, що там немає дуже серйозного теоретичного бази, можливо, ну, частина з вас пам'ятає такі задачні сценарії. І там були такі просто численні приклади, досить складні заключення, і ці треба було отримати результат. Ну, от нібито ці приклади здаються непотрібними ні для чого, але насправді ці приклади дуже корисні для навчання самоконтролю, самооцінювання і пошуку власних помилок. Тобто кожна людина помиляється, але необхідно здобувати навичку просто шукати свої помилки і все-таки в результаті отримувати правильне рішення. І оці нібито позабуті задачі насправді формують, ну, важливу навичку, можливо, її формувати якось ще. Якимось іншим чином. Ну, не вивчати доведення. Це теж очевидно, що в школах діти вже дуже давно не вивчають. Це призводить до цього нерозуміння, що різниці між необхідною і достатньою мовою. Призводить фактично до такого магічного мислення, тобто люди приймають якісь асоціації за доведення. Тобто, якщо я там йшов по вулиці, мені перебігла вулицю чорна кішка, і потім я там отримав відповідь, то все з цього випливає, що кішки там приносять якесь нещастя. Тобто люди не намагаються шукати, ну, а яким чином фізично? Подумати таким чином, ця кішка може взагалі на щось вплинути. Вона собі йшла і йшла, з кішками, до речі, теж є такий дуже цікавий логічний момент. Тобто, а що робити, якщо кішка прийшла дорогу два рази? Тут
треба дослідити, ця кішка Роберта чи скляна. Що кішка скляна? Подвоїлася, чи вона? Вона подвоїлася. А якщо вона Роберта, то що вона пройшла два рази, вона анулювала свою дію. Теж певна користь. Я читала дуже цікаві дискусії. Програми з математики, можливо, частина з вас знає, про програму математики Коломорова. До Коломорова вчилися, до цієї програми Коломорова вчилися, от я якраз вчилася другий рік за цією програмою Коломорова, вона відрізнялася на деякій сільовій компанії. До того, наприклад, два відрізки могли бути рівні. Тобто, якщо довжина відрізки, різки називалися рівні. А ці конструкції Коломорова, яка ну, не має нічого такого спільного з серйозною математикою, ці різки називалися конгруєнтно. Ну, очевидно, вони от таке слово використане, яке ну, є загальноприйнятим математичним терміном. Вони ну, так вирішили зробити таку математичну стройність дуже серйозну. Там також були колінеарні вектори, знаєте, що це вектори були різкі стрілочками, ці вектори були колінеарні, якщо вони були рівні, і там направлені номінами. Вчора була гомотетія замість подобія. Так, гомотетія замість подобія. Ну, там такі дуже... Це було зроблено, ну, нібито, случилось для того, щоб забезпечити більшу математичну спорту. Була така гіпотеза, що насправді це було зроблено, для того, щоб ускладнити вивчення математики ну, досить серйозно, щоб використати математику як засіб відбору. Тобто там ці всі вчені і уряд розуміли, що потрібно ну, відібрати якимось чином певних дітей математично здібних для подальшого навчання інженерами, фізиками і так далі. То ця система використовувалась ну, як відбір. Тобто 10% школярів добре засвоювали математику. Я не розумію, які там проблеми. Все було в порядку. Але 90% школярів практично не розставили математику, тобто вона стала взагалі якимось білим шумом. І, на мій погляд, саме це і спричинило ну, дуже такі серйозні проблеми, дуже серйозні масові провали з критичним мисленням, які відбувалися в Радянському Союзі, особливо там наприкінці Радянського Союзу, коли великі масиви людей взагалі були не здатні раціонально думати, раціонально математично. Звичайно, що це можливо, я не впевнена, що це так. Це гіпотеза. Це не є моє твердження. Тобто не є доведене твердження. Це гіпотеза. Можливо, це те саме, що чорний кіт, який прийшов в воду. Тобто ці дії просто співпали. Тобто, це масове відключення міської громадськості, коли там почали заряджати прямо з телевізора, понесли гроші якісь ці трасти і так далі. Можливо, це просто ну, це спричинення було відключення мізків, просто була якась така психологічна реакція на різке погіршення матеріального стану. Люди чіплялися за що завгодно, і це просто відключило можливість мислити. Але був, мені здається, що все-таки був дуже серйозний фактор. Це таке відключення, фактично для більшості школярів, відключення навчання математики. Вони не могли її сприймати нормально, вони нічого не розуміли і припинили вірити в себе, і тому кидалися ну, якісь рішення. Насправді математика дуже часто слугує дійсно такою границею компетентності. Ну і дуже багато предметів навіть відверто декларуються, як бар'єр, який люди
була в Пекіні, музеї Конфуцій. Там такий дуже цікавий об'єкт, це такі камери для такого першого ЗНО в світі. То там всі здавали ці екзамени в окремих камерах, де ну, з трьома стінами цей учень або кандидат чиновники сидів в такій кімнаті з трьома стінами. Він не міг ні з ким ніяк нічого комунікувати, він не міг нічого з собою взяти. І ці якісь охоронці ходили, контролювали, щоб вони там нічого не списували, не спілкувалися і так далі. Тобто вони були відділені пустими стінами від інших, хто здає екзамени. І тоді вони здавали на абсолютно безглузді екзамени, там на знання китайської літератури, складних великих творів. Але вони подолали цей бар'єр і вважалися достойними бути чиновниками. Ну, математика також для багатьох спеціальностей використовується таким чином. От зараз я читала, що в багатьох країнах навіть дуже серйозні екзамени з математики для того, щоб вступити на медичні факультети. Нібито такий обсяг математики не потрібен. Але це просто створюється бар'єр, щоб просто відсіяти людей, які не здатні зовсім ні вчитись, ні мислити. Це досить простий спосіб дійсно відсіяти тих людей. Ну, у нас зараз дійсно такого бар'єру нема, тому що фактично університети приймають з початковою освітою, де балів ЗНО це не є бар'єр, це є. Там 9 задач 63, і ці 9 задач будуть вигадані, вони можуть бути дуже простими. Тобто там фактично функція бар'єра вона не виконує. Я не впевнена, що математика має бути абсолютно, що вона має використовуватись як бар'єр до якоїсь роботи. Але все-таки як це наявність певного ступеню критичного мислення все-таки має контролювати, що дійсно ці екзамени вони не контролюють критичне мислення. Навіть ці складні екзамени, я читала задачі для цих німецьких закладів підготовки лікарів, тобто там ну, такий коледж примет. Тобто коледж, і вони ще після школи і вчаться в коледжі для того, щоб здати екзамен. Тобто це не є перевірка критичного мислення, це просто перевірка здатності вчитись, можливо, зв'язувати задачі з певними алгоритмами, але створюється такий бар'єр. І це взагалі така досить серйозна проблема, чи варто створювати бар'єри для подальшого навчання. Взагалі будь-кому. Зараз у нас дуже популярні лінії соціалістичної тенденції, що треба нікому не треба створювати ніякі бар'єри на жодному етапі навчання, що потрібно намагатися якось вчити всіх дітей. Якщо щось складно дається людям, це вчитися не потрібно, але обмежувати подальше навчання цієї дитини теж не потрібно. То тут це дійсно дуже складна ситуація. Що з цим робити? То очевидно, не варто людям виховувати комплекси, там, вводити якусь нездібність. Ну, очевидно, їх не треба там, допускати людей, які можуть оперувати якимись простими формулами, навіть може, не варто все-таки допускати лікарів, тому що там таке потрібно володіння нормальної часові інформації про використання кожної форми. Але в цілому це така складна ситуація. Ну, я намагалась показати, як все-таки навіть на простих математичних формулах, простих життєвих задачах все-таки можна розвивати критичне мислення у різних людей. І я абсолютно впевнена, що ці знання потрібні всім. Тобто не тільки там медичним математикам, біологам і так далі, тобто тим людям, чому не потрібні набагато вищу міру. Тобто це набір знань, набір тем і задач математики для розвитку критичного мислення потрібні всім.
бажання використовувати, я дуже люблю там фрактальні все. Тобто люди не прочитали, що таке фрактал, вони думали, що фрактал це щось таке з вілочками, там наступити з вілочки, або наявність болотих порядів, це вже фрактал. Ну, якщо у якоїсь ситуації там у якоїсь метафори є два тлумачення, то це не є фрактал. Це просто два тлумачення. На жаль, така ситуація у нас досить популярна. І, ну, очевидно, що такі пропозиції, така орієнтація, переорієнтація вивчення математики, не є досить, це все є досить нетривіально. І багато моїх колег говорять, що це, ну, такі ідеї треба впроваджувати не тільки в навчанні дітей, а перш за все навчання дорослих. Це допоможе таким чином просто підняти навіть побутову якість прийняття рішень, аналізу раніше, ніж це можливо, там колись ми тут зробити з дітьми. Я не знаю, скільки це можливо для дорослих, але тим не менше. Ну, от, зокрема, те, що я розповідаю, це у нас один з кроків до такого. Тобто те, що я розповідала, то це, ну, приклади, ясно, що приклади будуть стандартні, там, де я говорила про лічені значення, це стандартні. Ну, самі ідеї от, розділів, які необхідні для розвитку критичного мислення, тобто про лічення розвитку, ну, це мої ідеї, принаймні, я ніде до цього це не зустрічаю. І також важливість цієї чисельної рамки для критичного мислення, ну, я теж не дуже це все зустрічаю, чесно кажучи. Хоча от на заході дуже пропагується так звана health leaders. Зараз ситуація така, що люди, які мають доступ до просунутої медицини, ну і люди в наших умовах, які не мають просунутої медицини, вони самі з різних причин. Тобто причини цього явища там і у нас дуже різні, але кожна людина має приймати сама дуже багато медичних рішень. І для того, щоб більш-менш усвідомо приймати ці рішення, от потрібна саме така числова грамотність. Тобто людина має розуміти, що таке відсоток, можливий відсоток одужання, що таке ймовірність, що вона має там певний діагноз в результаті певних аналізів. Тобто просто для навіть збереження, ну, це не є задача збереження здоров'я, це теж ймовірностний процес. Щоб краще приймати рішення, тобто з більшою ймовірністю приймати успішні рішення, в тому числі для свого власного збереження здоров'я, ну, от виходить так, що потрібна математика, яка вище виходить за рамки просто навіть це декларується як. Причому, ну, якби можливо сказати, що рішення за людину будуть приймати людей. Але в сучасних таких принципах медичної етики і взагалі сучасних принципах загальної етики говорять, що все-таки людина усвідомлена сама за себе має приймати рішення. Тобто не лікарі мають приймати рішення, лікарі мають описати варіанти, описати ситуацію, тобто дати інформацію для прийняття рішень, але в багатьох випадках це рішення, право на прийняття рішення дається пацієнту або батькам дитини. Очевидно, що у нас це не настільки, так би мовити, сама медична система дає право пацієнта або батькам на прийняття рішень, але де-факто виходить так, що люди самі приймають рішення. Чи вони вакцинують своїх дітей, чи вони не вакцинують своїх дітей, які препарати використовувати, чи використовувати те, що рекомендують по телевізору. Як правило, ну, люди самі в наших умовах мають приймати це рішення. І найпростіший, також найочевидніший момент – це фінансові рішення. Тобто, крім страхування, ну, так само люди
людям зараз, на відміну від Радянського Союзу, все-таки приходиться дуже часто приймати фінансові рішення, і так само для цього потрібні навички критичного мислення, які формуються в тому числі і за допомогою математики. Перепрошую. Ти говорила, що так все, так? Ну, не виникає це для багачів.
це переконано законодавство. У нас в інституті, коли знаходиться в іншому приміщенні. Це ще не буде так парішні, у нас буде позаміщення. Багато бувають такі ситуації, коли сутишем програма, працюють, ну нічого не буде. Ну а, тут вже моя фізіологія, що? Йо-майо! Чудові комікси з механіками.
комікси, дійсно, він на класному рівні виклав механіку, вони не зайшли нашим вчителям. Тобто я коли спілкувалася з вчителями, вони казали, комікси, ну що це за фігня? Як так можна, якісь там малюночки, якісь там ці, тобто потрібно, щоб це було нудно, щоб це було складно, щоб це було погано, тоді це класно. А по-друге, він зробив задачу на «Тисяча одна задача з фізики», яка теж не зайшла в школу, і там вже мені сподобалося. Я там вперше зустріла задачу з фізики, в якій у цьому дано, там є зайві дані. Тобто школяр повинен вибрати, ну там елементарно, там обертається земля, і треба, щоб порахувати відстань до осі обертання, то множити на косинус, але там дано. І косинус, і синус, тобто там і широта, і довгота. Обери сам, на що домножати, ну хоча б такий дан. Так, Настя мені каже, закривайся. Будь ласка, ні, ви. Щоб наводити оману аудиторію, все ж таки, здається, що знаходимо в цьому прикладі з алкотестера. Ви вже порахували? Я порахував точно, але щось вказує, що не може бути так. Як там, не можна сказати? Це так звана умовна ймовірність. Тобто ми ділимо ймовірність того, що людина має алкогольну інтоксикацію на ймовірність позитивної реакції. Це ж формула має. Треба знайти ймовірність, що людина, в якій показав позитивний результат алкотесту. Це стільниця. Ймовірність того, що людина, в якій показав позитивний результат алкотесту, дійсно індексує. Позитивний результат. Затримана випадкова людина. Абсолютно випадкова людина. Випадкова людина. Затримана випадкова людина. Так, апарат визначення алкогольної інтоксикації дає 5 процентів. Позитивний результат. Якщо він показав позитивний результат, то у 5% людей, у яких він показав позитивний результат, вони не будуть. Ми випадково людину затримали. Ні. У нас умовна, це у нас не є, так би мовити, якби ми 100% людей протестували, всіх протестували. От всіх. Ми не затримали випадково людину, а ми тестуємо абсолютно всіх. Так, я
так, так. Це ж теж дуже дверима, це там або автомобіль, або писа. Знаєте, три двері, автомобіль, або писа. Він теж да. суперечить дорогу. Суперечить. А може це пов'язано з розвідною спроможністю апарату? Ні, ні, це. Це просто це мотивація. До речі, оцей є аргумент щодо того, серйозні вчені виступають за те, що не можна встановлювати нульову границю сп'яніння. Саме тому, що тобто, треба встановлювати певний відсоток, тобто дозволяти. Тобто краще дозволити людині їздити там з півбокала вина, умовно кажучи. І це немає. Насправді там є дуже серйозні моменти. От, я просто ну, один приклад з цим алкоголем. Там менше помилок. Дозволяти, не дозволяти. Значить, у мене колись на лижах у Франції сталася така ситуація. У мене було трошки травмований коліно. Воно було травмоване трошки, я там зверталася до лікаря. Лікар сказав, що тут перелому нема, катайся, ну пий німесіли. Воно знімає запалення, знімає пій, але з цим німесілом ніякого алкоголю категорично. І тут я їду катаюся, а тут наливаю шампанське, оббивають новий підйомник. Я випила ну, буквально там на деці. Французького шампанського пробувати шари. От я не послухалася лікаря і все-таки випила, ну, я не знаю, це навіть на 10-20 грам. Ну, ефект був а-ля книжка. Тобто в сумі, я думаю, алкоголь в крові мене там взагалі нічого не показав, а ефект просто, ну, ясно, що я сіла і просто сиділа там 2 години, поки не прийшов цей ефект. Тому що, ну, це. Ну, то, що ви на висоті вже були. Ні-ні-ні, це просто погляди, надія оцих ліків протизапальних і алкоголю, навіть невеликої кількості алкоголю. Ця кумулятивна дія дуже погано вплинула на мої когнітивні здібності. Тому нібито не можна дозволяти навіть невеликий відсоток, тому що людина може приймати якісь ліки, але тоді треба прописувати законодавчо, що людина не може приймати ліки. Навіть можна знову ж ну, повертаючись до цього прикладу, можна знову знову ж тут слайд. Якщо цей можливий зменшуватися до нуля, то так, якщо там буде нуль, тоді буде 100%. Тобто, якщо алкотестер буде 100% правильний, то тоді буде 100% ймовірність. Я вам не можу сказати експериментами, 5% це дуже мала копія. Так, давайте далі, а потім так, так, будь ласка. Тобто ми переконалися, що теорема має запрацювати. Будь ласка. Чи можна декілька прикладів зв'язку? Зв'язку суперечності це між чим і чим. Ну, просто була така стачка, приймати зв'язок суперечності. Розумієте, зв'язок суперечності. А, зв'язок суперечності це там у нас таких пунктів критичного мислення, тобто характеристик критичного мислення, це розуміти, чи є певні альтернативи, дійсно альтернативи. Є дуже популярне таке когнітивна помилка, помилка сприйняття, це коли називається хибна альтернатива. Тобто, ну, наприклад, людина говорить, що там, потрібно вчити математику, а хтось буде заявляти, що ти що, говориш, що не потрібно вчити історію, але це хибний приклад хибної альтернативи. Тобто потрібно бачити, чи суперечності дійсно є суперечностями, чи вони є дійсно альтернативами. Що не можна сприяти, я не кажу, що якщо потрібно вчити математику, це не значить, що не потрібно
вивчити все інше. Я просто пропоную певний набір, так би мовити, математики, можливо, не традиційної, яка є абсолютно необхідною для практичного освіти. Тобто для осмисленого прийняття рішень сучасного світу. Можна я наведу чудову хибну альтернативу з життя, от якою я стикаюся. Я не люблю феміністів. Але коли я починаю з ними сперечатися, думаю, а що, ти не любиш феміністів, ти за домострой, ти проти прав жінок? Ні, я проти вашого розуміння цих прав. Я не проти прав жінок. Я проти вашого лівацького розуміння. Так, будь ласка, прав. Да. Щодо популяризації думки, є така думка, що будь-яка формула, яку вставили у презентацію, вона погіршує сприйняття людьми цієї презентації. Ну і не тільки у популяризації науки, навіть коли люди з транснефтичних дисциплін роблять якісь математичні викладки на кожну сторінку, то це вважається великим досягненням. Питання, чому люди бояться математичних формул? Ну, вони бояться саме тому, що, на жаль, реально в школі виховують такий страх математики. Перше, цей страх дуже часто передають дітям їхні батьки і вчителі молодших класів. Тобто це теж, ну, не я придумала. Я от читаю періодично американський журнал «Науки Сесуальних Математиків Сесайті». Це журнал Американського математичного товариства. І от вони там пишуть, що вони провели дослідження, дійсно, що математичні результати, ну, однаково дітей краще, коли викладач сам не боїться математики і знає математику, тобто навіть молодших класів. У них немає, ну, вчителі молодших класів, взагалі, у них ніяких там умовлення математики немає, вони там знають методику викладання, якось її викладають. І вони фактично, ну, виходить так, що вони передають дітям свій страх. І дуже часто, ну, навіть в середній школі, вже не в молодші класи, ну, діти сприймають математику як покарання, які форму бояться, вибують, і взагалі не розуміють, що нічого. У мене був такий досвід, трошки там допомоги в викладанні, ну, там, 90-ті роки, коли треба було заробляти. Один з таких видів заробітку я просто викладала, як це не смішно, на курсах підвищення кваліфікації для вихователів. Коли з'явилися тільки електронні таблиці, я їм
мали вчитись в школі. На 10 можуть на калькулятор. А ще важливо, ми сьогодні говорили, зараз я дам слово, пані Ірина, перед лекцією, в школі абсолютно не дають поняття, що математика вивчає далеко не тільки числа. Школяр виходить зі школи з твердим впевненням, що математика – це арифметика. І трошки алгебра, яка така ж сама арифметика. Те, що вектори – це не числа, те, що потім не може зіткнутися з тензорами, те, що безкінечно мала величина – це не число. Це все от границі, це все для нього розрив, ну, потім фрактали і все інше, тобто це такий розрив. Чи вивчали коли в розвитку мовлення на розвиток мислення? Оскільки, як відомо, да, і гуманітарії вчать латину, особливо історики, і медики вчать латину, і кожна інша мова, да, вона все ж таки додає до структурування мислення, оскільки ти повинен структурувати зовсім різні поняття. Ну, те, що я знову-таки читала про британських вчених, які досліджували, я досить багато читала на нейрофізіологічні дослідження, то чисто органічний розвиток мозку в результаті якогось навчання, якихось дослідження. Що дійсно вивчення іноземних мов призводить там до розвитку певних зон, яке визначається. І що це також було проведено дослідження, ну, на жаль, я просто посилання зараз не дам, я постараюся, теж буде запис, я всі ці посилання познайомлюся. Але, наскільки так мені відомо, гіпотеза Сергія Орфа, вона зараз відкинута. Тобто вона не вважає, що мова формує... Це гіпотеза Олександра Абанасовича Петерніка, перепрошую. Нібито, ну, довели, що статистично, що якщо людина знає одну мову, потім набагато легше вчити іншу мову. І вивчення другої мови вже не призводить до такого технологічного. Ну, щодо латини, це, я цього не вивчала, мені є така загальноприйнята, мовити, авторитетна думка, що вивчення латини сприяє вивченню, в тому числі, інших мов. Я не знаю, наскільки це правда. Я така думка. Ну, англійську мову точно вчити дуже корисно, тому що принаймні є дуже багато інформації. І навіть значення багатьох слів, є дуже багато слів, яких у нас нема. І вони, ну, навіть знання, що це таке, на мій погляд, дуже сприяє просто навіть особистісному розвитку цього слова. Божественним у галузі астрономії, бо не було ще
І от у мене дружина, вона мене провізор, ну це також ми. І вона так почала тим, чим я все життя, ми живемо з нею вже 30 років, скільки там років вже збився. Я захоплювався, скільки вона вдала від приймає всю. Може, хочу, це вже за внуками вже багато років не працює, але все буде говорити. А вона все життя захоплюється тим, як я все виводжу. У мене від природи дуже погана пам'ять. Коли мені щось потрібно, я виводжу. Розумієте? Тобто є якісь базові принципи, є базові принципи. Тут те, що пан Ірина казала, що це от математичні мислення. І я вважаю, що система головного мозку, вона більш гнучкіша. До речі, біологів тут немає, бо там не можу сказати. Я постараюся не перебрати їх, не знаєте історію з наших, Гомо сапіенс і Гомо сапіенс неандертальці. Мені не хочеться, що неандертальці значно був більш розвинений мозок, в тому смислі, що краще пам'ять у них була. У них вони фізично були значно нас, але перемагнули наших кращих, бо в нас була природна можливість, ми були більш тупі, не така пам'ять, не слабкі фізично. Але в нас була еволюційна перевага, ми могли аналітично мислити. Тобто критично, аналітично. Тобто математично, не тільки абстрактно, але взагалі. І це нам дало таку еволюційну перевагу, ми стали панівним біологічним видом на Землі. Тому я запрошую, що дійсно ми будемо, хто там буде дивитися це робити. Будьте Homo sapiens sapiens. Один з порівняків Homo sapiens sapiens – це можливість експериментуватися математикою. Розумієте? Це, до речі, дійсно так. І ще, так, будь ласка. Питання, чи можна отримати цю лекцію якось у тексті? Ну, я напишу. У тексті. Я воно. Відео треба слухати про все. Так, я думаю написати. І чи є воно? Що? Блог. Блог, ну у мене є. Мене там звати так. Тобто посилання є у... Так, я там періодично пишу всі ці речі. Тобто, взагалі, я математикою займаюся, що там центрійними методами, там, всякими розв'язками, бойового і масової, всякими властивостями, це приміняю. Але я, як хобі, якось, до цього призводить, в тому числі, намагання там врятувати нашу мову. Якось нам потрібно доводити. Різним депутатам, особам, навіщо треба фінансувати і розвивати мову. Мені не дуже зрозуміло. Знову ж таки, інститут експертів, тобто відновлення інституту експертів і дійсно усвідомлення меж власної експертизи. Тобто, грубо кажучи, якщо ти чогось не знаєш, то звертайся до експертів. Це, до речі, гарний висновок. Давайте на цьому позитивному висновку закінчимо офіційну частину і перейдемо, як ви знаєте, ви можете ще поспілкуватися з пані Іриною, задати їй питання, які у вас є, які ви можете чомусь не висловити зараз. А я вам нагадую, що наступна лекція у нас Олексія Голубова, лекція з формування планет, і це буде курс, тому не пропустіть, будь ласка. А потім розклад буде вивішений у нас на сторінці у Фейсбуці, сторінка Вільного університету. Майдан моніторинг. Ми вже знаємо всі наші теми.